Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військові розвернулись під Радо. Побратима вирішили підтримати й інші військовослужбовці. Офіцер оголосив голодування під ВРУ через корупцію в армії. Боротьба за гідність і свободу військових під стінами ВРУ. Офіцер Олександр Фульга з Одеси розпочав голодування під Верховною Радою через корупційні дії свого керівника. Його вимога – розслідування дій генерала Карпенка, який без його згоди продав його посаду. Про це повідомила громадський діяч Марія Барабаш. Олександр, який добросовісно виконував свої обов'язки в Одесі, був без його згоди переведений у резервну бригаду територіальної оборони в Полтаві. Це сталося через те, що його посаду, за його словами, продали за хабар. Генерал Дмитро Карпенко, керівник Фульги, без узгодження з ним ухвалив це рішення задля отримання неправомірної вигоди. В Полтаві для офіцера може навіть не знайтись вакантної посади. Олександр написав рапорт на ім'я міністра оборони, але відповіді відомства він так і не отримав. Розчарований байдужістю і несправедливістю 18 листопада він розпочав голодування під стінами Верховної Ради України в Києві. Голодування Олександра Фульги триває вже четвертий день, його фізичний стан суттєво погіршується. Проте офіцер налаштований рішуче, його головна вимога – створення комісії Міністерства оборони для перевірки корупційних дій генерала Карпенка, якого він звинувачує в продажі посад і перевищенні службових повноважень. Олександр наголошує, що його протест спрямований не лише на захист власних прав, але й на привернення уваги до системної корупції та зневаги до військовослужбовців в українській армії. Він переконаний, що ситуація, яка з ним сталася, є показовою. Якщо так ставляться до офіцерів, то уявіть, як поводяться із солдатами, підкреслює Фульга. Офіцер назвав стан справ в армії концтабором, акцентуючи на відсутності гідності, свободи і поваги до військових. Він закликав українське суспільство не ігнорувати проблему, адже подібні випадки підривають моральний дух тих, хто стоїть на захисті держави. А ось що говорила взагалі пані Марія про ситуацію в країні. Друзі, я зареєструвала петицію за звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу Президента. Андрій Єрмак має бути негайно звільнений за порушення Конституції. У своїй петиції я детально написала, які статті Конституції порушив Андрій Єрмак. Його, до речі, навіть немає, його посади в Конституції. І в нього взагалі не конституційна посада, але він узурпував 100% влади в Україні. Будь ласка, підпишіть петицію на міжнародному сайті Change.org, це американська громадська організація. На сайті президента України мені відмовили в публікації петиції через невідповідність вимог. Ну, бояться тому що. Будь ласка, підпишіть петицію. Посилання є в шапці профілю та в коментарях під цим відео. Ми вже зібрали майже 7 тисяч підписів. Нам потрібно зібрати 1 мільйон підписів, щоб нас почув весь світ. Друзі, всім привіт! Я цими днями, звичайно, максимально зла. Я не знаю, який у вас настрій, але я просто, в мене така лють. Ви бачили ці тендери Мукачева на 40 мільйонів гривень на капремонт харчоблоків у навчальних закладах? Так вони сьогодні ще на 12 мільйонів ще один тендер опублікували. Вже на 52 мільйони гривень наших з вами грошей, наших з вами платників податків витрачаються на капремонти в Мукачево. Скільки за 52 мільйони гривень можна купити пікапів, турнікетів, я не знаю, всього, що тільки можна. Ми з вами, волонтери, збираємо по копійкам. Це жах, це просто. У мене нема слів, я така зла. А ще більше я зла через те, що у нас немає, у нашого уряду, взагалі плану перемоги. Немає. У нас немає кінцевого мети, куди рухається наша нація, куди рухається наша держава. Ми ж обрали собі керівників, а ми не знаємо, куди вони рухаються. Немає цілі, немає мети. А у, знаєте, як давньогрецька така, прислів'я таке є, дуже мені подобається. У корабля, який не знає, куди він прямує, не знає свого шляху, жодного вітру не буде попутними. Жоден вітер не буде попутнім. Жодного. Куди ми рухаємося? І це не паніка, це нормальне, адекватне питання,
про будь-яку країну, про будь-яку націю, про будь-яку державу. Де наш, що таке перемога у розуміння нашого уряду? Це бурківочка, це ремонти, це дороги в 10 кілометрах від орків. Це ось перемога, да? Це, ну, якщо подивитися на їх дії, то в принципі так воно і є. Так воно є, це для них перемога, бо вони реально грабують як останній день. Як сьогодні треба випалити, спилити всі гроші з державних бюджетів, з місцевих бюджетів і драпанути з цієї країни. Ви запитаєте, що робити. Я цілими днями зараз про це думаю. Я вважаю, що єдиний шлях – це нам самим сформувати, куди ми хочемо. Який буде наш шлях, якою країною ми хочемо бути, за яку Україну ми воюємо. Воюють наші хлопці і дівчата. Воюють платники податків, які сплачують зарплати хлопцям і дівчатам на фронті. Воює тил, воює фронт. Ну точно ж не за цих казнокрадів, корупціонерів, колаборантів, олігархів та держзрадників. Ну точно не за них ми воюємо. Точно не за них. Тому що я пропоную? Я пропоную об'єднатися всім, хто хоче країну, нашу Україну, бачити свободною, вільною. Ті, хто за свободу. Це, я вважаю, має бути центральна наша ідея. Ми країна свободи. Ми не хочемо бути як в Мордорі. Ми точно не хочемо бути рашкою. Ми хочемо бути найвільнішою нас країною на землі, реально. І ми це можемо зробити. У нас найбільша територія в Європі, найкраща земля в світі, другі поклади газу, є все, що тільки можна, рідкоземельні метали, є все, літій, берилій, уран навіть є, все є. Але ми найбідніша країна Європи, тому що в нас забрали свободу, за яку ми зараз і воюємо. А хто в нас забрав свободу? Забрав свободу у нас найманий цей нелюді, яких ми обрали на демократичних виборах. Вони у нас самі і забрали цю свободу. Ми ж це маємо розуміти, ми самі їх обрали. І допускаємо, щоб вони продовжували забирати в нас найважливіше, найцінніше для людини – це свободу. Давайте об'єднуватися, бо не буде в нас країни, не буде. Бо всі ці улюлюкання, 2-3 тижні, в нас просто не буде країни. Нам потрібно об'єднатися навколо свободи. Всі, хто проти свободи, ці не українці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.